Катера там, де сьогодні міститься ДБР. Вона зрозуміла, що вона знаходиться в набагато кращому стані, але там також є великі проблеми, які потребують негайного вирішення. Наприклад, замикання лівого крила, там достатньо суттєве. Але це також проблеми такі, які можна вирішити достатньо швидко, аби були відповідні фінансування і все, що йшло планомірно. Що стосується функцій, то також я би тут все-таки наполягала б на тому, що шукати культурно-просвітницьку функцію. Це буде логічно, доречно і дасть можливість використовувати будівлю правильно.